Рада з питань внутрішньопереміщених осіб при Закарпатській ОВА активно функціонує у краї з вересня 2023 року. Місія – вирішення реальних кейсів для переселенців. Наразі у пріоритеті – оцінка їхніх потреб. Почали певну таку анонсацію своєї роботи і промоцію своєї роботи як орган, колективний орган. Але все ж таки хотіли для себе в першу чергу відвідати форум рад внутрішньопереміщених осіб, який відбувся минулого тижня у місті Києві. Я можу сказати таку певну статистику, що на момент початку форуму прозвітували, що створено 527 рад з питань ВПО різного рівня в Україні. Після завершення триденного форуму вже 590 рад створено в Україні. І це не межа, каже Наталія Криворучко. У кожній громаді повинен діяти такий консультативно-дорадчий орган. У Закарпатській області майже всі громади створили такі ради, і я можу проанонсувати, що приблизно у грудні, ми плануємо це 8 грудня, провести такий форум рад з питань ВПО саме у Закарпатській області, для того, щоб усі голови рад з питань ВПО познайомилися, для того, щоб всі могли обмінюватися інформацією і таки провести перший нетворкінг. 230 тисяч ВПО на Закарпатті – це неофіційна статистика, згідно з даними мобільних операторів, каже Наталя Криворучко. А припускають ще більше, адже не всі перереєстровуються. Тільки у жовтні до ради звернулося 407 осіб вперше, а загалом охоплено утричі більше. Потреби ВПО у різних громадах краю неоднорідні. Одне з таких довгострокових рішень – це саме проблеми проживання. І особливо, звичайно, це безкоштовного проживання у Закарпатській області. Тому я б ранжувала проблеми за швидкістю вирішення і, скажімо так, вартістю їх вирішення. Тому що проблема житла, вона буде більш для будь-якої громади дороговартісною, а проблема продуктового набору, вона буде вирішуватися більш швидко і іноді за допомогою навіть не громади, а гуманітарної якоїсь організації. А ще турбують переселенців питання захисту, працевлаштування та психологічної підтримки. Так, найбільше звернень – з Виноградова. Реально, мами, родини приходили і казали, що ми відвідували би психолога. Але, будь ласка, щоб ці зустрічі були виключно індивідуальними і щоб це була конфіденційність, тобто потрібно забезпечити приміщення, де буде вести прийом психолог. Наразі працюють над розробкою єдиної стратегії роботи з ВПО на Закарпатті у співпраці з громадами. Паралельно напрацьовують найкращі практики, які розповсюдять. Детальніша інформація на сторінці Ради у Фейсбук та на сайті ОВА краю.